100 днів на посаді. Цього тижня Джо Байден відзначає свої перші 100 днів в кріслі президента США. Опитування американських видань показали, що більшість американців ставлять президентові найвищу оцінку за подолання пандемії коронавірусу, а найнижчу – за імміграційну політику. Сам Джо Байден відзначив свої перші 100 днів на посаді, виступивши перед Конгресом США. Деталі в сюжеті. Перші 100 днів президентства – важливий період для лідера будь-якої країни. Цього тижня про перші результати своєї роботи після інавгурації звітує американський президент Джо Байден. So help me God. Congratulations, Mr. President. Традиційно за цей період виборці аналізують та оцінюють діяльність обраного ними лідера країни, а сам президент звітує про зроблене та малює подальші перспективи для розвитку держави. Масштабні опитування американських видань Washington Post та ABC показали, що діяльність 46-го президента США схвалюють 52% американців. Водночас рівень підтримки Байдена дещо нижчий від його 14 попередників. Зокрема, з 1945 року після перших 100 днів на посаді найнижчий рівень підтримки був лише у Дональда Трампа. Це 42%. Згідно опитування NBC News, американці найкраще оцінили дії Байдена щодо подолання пандемії на рівні 69%. А ось імміграційну політику президента США підтримують лише 33% американців. Питання поводження зі зброєю – 34%. А ось економічну політику схвально оцінили 52% американців. Сам же глава Білого Дому відзначив свої перші 100 днів на посаді, виступивши перед Конгресом. І вперше за історію США місце віце-президента займала жінка Камала Харріс. Дякую вам, пані спікер та пані віце-президент. Я перший президент, який сказав ці слова з цього подіуму. Жоден президент не говорив цих слів, і настав час. Промова Байдена тривала майже 1.5 години. За словами президента, від моменту, коли він став на посаду, Америка знову почала рухатися вперед. А от під час своєї передвиборчої кампанії він говорив, що його головна мета – знизити температуру у Вашингтоні, згладивши розбіжності між демократами і республіканцями. Пройшло 100 днів з часу, коли я склав присягу, підняв руку над нашою сімейною Біблією і успадкував країну посеред кризи. Найгірша пандемія за 100 століття, найгірша економічна криза з початку Великої депресії, найгірша атака на нашу демократію з часів громадянської війни. Тепер, через 100 днів, я можу прозвітувати країні, Америка знову рухається вперед. Під час промови Джо Байден згадав про протистояння Росії та Китаю, відновлення економіки та боротьби з пандемією. Оголошену ним програму мінімум за 100 днів, 100 мільйонів щеплень від COVID-19 у США і загальне маскування. Ми бачимо результати після того, як я пообіцяв 100 мільйонів щеплень від COVID-19 за 100 днів. Ми зробили вдвічі більше, понад 220 мільйонів щеплень за 100 днів. Ми створюємо місця вакцинації громад, розробляємо мобільні підрозділи, щоб дістатися до важкодоступних громад. Всі, хто старші за 16 років, тепер можуть одразу вакцинуватися. Ще під час інавгурації Байден пообіцяв співгромадянам, що несподіванок за його президентства не буде. Тож так воно і вийшло. У відповідь на прохання коротко описати перші місяці президентства Джо Байдена, більшість американських політологів зазвичай вдаються до звороту «нудно». Проте для України Байдена нудним назвати можна ледь-ледь, адже сам він нещодавно назвав Путіна вбивцею, що викликало доволі неоднозначну реакцію його російського колеги. І що би я йому відповів? Я би сказав йому: «Будьте здорові». Також у своїй промові американський президент порушив питання боротьби з екстремізмом, расизмом, питання зовнішньої політики Сполучених Штатів. Про Україну згадок не було, та в нашій країні ім'я американського президента звучить доволі часто. Нові протиросійські санкції, воєнна, фінансова допомога ЗСУ від США, справа Джуліані та відголоски впливу американського естеблішменту на антиросійські дії уряду Зеленського. Все це також можна включити у звіт перших 100 днів нового президента Сполучених Штатів. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».